медіа-центру Чернігівської вода. Нагадую, перевести телефони у беззвучний режим. Сьогодні поговоримо про розвиток підприємницької діяльності в умовах воєнного стану у прикордонному з Росією Курюківському районі Чернігівщини. Про це розповідатимуть виконувач обов'язків голови районної державної адміністрації Сергій Чорний та місцевий підприємець із міста Мена Василь Кондаков. Починаємо. Пане Сергію. Я почну, що, напевне, підприємництво, взагалі бізнес Курківського району, він, в принципі, зіткнувся з тими ж самими проблемами, що вся Україна на початку 2022 року. Це ці проблеми, це обстріли, порушення логістики та й, в принципі, нерозуміння, якою ж буде ситуація далі. І така обтяжуюча обставина, що у нас сусідом є країна-агресор, яка, ну, такому, сподіваюся, що тільки в вищій перспективі нікуди не дінеться, але ж все може бути. З лютого 22-го до кінця окупації, яка у нас припала на початок квітня, ну, як сказав би, окупація, і нас, скажімо так, відрізали від великої землі, тобто були зруйновані всі основні мости. Саме малі підприємства і бізнес, вони взяли на себе таку важливу місію, вони забезпечували продуктами харчування населення, забезпечували хлібом, роблячи доставку продуктів навіть з ризиком для життя. І інколи навіть відновлюючи непрацюючі підприємства. Тобто з самого початку воєнних дій в окупації власне хлібом забезпечували, в кожній громаді був свій підприємець, який брав на себе цю функцію. В Курюківській громаді навіть було відновлено хлібокомбінат, який був закритий до цього, і силами волонтерів і підприємців він запрацював. З початку 22-го року в Курюківському районі, так скажемо, було завмирання бізнесу, тобто ось 20 лютий, березень, але до кінця року я хочу сказати, що це було періодом такого відновлення, а вже 23-24 рік, який зараз, я вважаю, що це період уже розвитку. Загалом у нас в Курюківському районі знаходиться близько 30 підприємств це основного кола, які є найбільшими платниками податків, і вони представляють основні види діяльності. У нас це провідні, це виробництво шпалер, пиломатеріалу, фанери таклеєного щита, альтернативних видів палива, харчової промисловості. І значний відсоток також припадає у нас на лісогосподарські та сільськогосподарські підприємства. Ну, цьому, власне, сприяє наше розміщення, тобто багато лісів, багато орних земель. Протягом вже більше 2 років повномасштабної війни в нас реєстрація нового бізнесу, як би це дивно не було, в принципі, але вважаючи, що це українці, це сильний народ, у нас показує позитивну динаміку створення нового бізнесу. Ну, скажу трошки цифр, що тільки за минулий рік у нас було зареєстровано, створено 621 суб'єкт підприємництва, це ФОПи і юридичні особи. Але ж, ну, припинення має своє місце, тому у нас 362 фізичні особи підприємці та юридичні особи, вони закрили свій бізнес. І вже у першому кварталі 2024 року взято на облік 146 юридичних та фізичних осіб, а припинили діяльність 110. Тобто війна, вона активізувала все-таки процеси закриття бізнесу. В середньому, так як ми обрахували, це 30 підприємств десь на місяць за період війни у нас закривається. Але тенденція, яку ми спостерігаємо, тобто вже з 23-го року кількість нового бізнесу в 2 рази, створення нового бізнесу в 2 рази перевищує закриття. Також у нас на високому рівні спостерігається самозайнятість населення, тобто створення ФОПів. І така тенденція, що, ну, скажімо так, у 2022 році в нас на початок року обраховувалося 1728 ФОПів, а вже станом на початок 2024-го – 2107 ФОПів. У нас також, скажімо так, спостерігається переорієнтація місцевих виробників, вони тепер більш орієнтовані на європейські ринки, а також на локальні ринки, що, в принципі, пояснюється тим, що в нас були проблеми з логістикою. Ну і також, враховуючи, що були такі тенденції, ну, скажімо так, релокація бізнесу, вона, в принципі, необхідна, але ж для місцевого бюджету, для місцевих громад це погано, коли бізнес виїжджає і переїжджає в інші області. У нас таких випадків повної релокації не було. Була часткова релокація бізнесу в Київську область, це із Сновської громади,
Сосницької громади. Hills Industry – це підприємство, яке займається обробкою металу, але зараз воно також працює і залишилося у нас в районі. Ще таким однією новиною, яка є, це створення у 2023 році в Менській громаді індустріального парку. Тобто, відповідно до концепції цього проєкту, там буде можливість створити до 3000 робочих місць. Він буде займати 68 гектарів території і, в принципі, він забезпечить розвиток промислового підприємства та логістичних об'єктів. Зараз там вибирають конкурс з керуючої компанії. Тобто, я думаю, велика складність саме цього парку в тому, що він також знаходиться в районі, який є прикордонним, і накладає свій відбиток і свої складності. Ну і, так скажемо, люди, які займаються бізнесом, в принципі, завжди знаходять можливості для розвитку. І навіть у складні часи у нас є багато таких приємних новин. Це підприємці використовують урядові можливості, міжнародну допомогу, також використовують грантові проєкти і програми. Я б хотів би сьогодні сказати про такі самі такі приємні моменти, які люди використовують для розвитку свого бізнесу, тобто відкриття нового бізнесу і саме розвиток вже існуючого. Це в нас отримали фінансову підтримку від урядової програми «Є робота» підприємці. Це виготовлення меблів на замовлення, скажімо так, це кошти до 250 тисяч гривень, і вони обов'язковою умовою є це забезпечення ж нових робочих місць. Тобто в нас, це що я назвав, потім відкриття ресторану швидкого харчування, і що саме цікаво, що він знаходиться не там в великому центрі громади, а це село, населений пункт, який знаходиться біля громади, це село Наумівка. Також вони отримали 250 тисяч і створили 6 робочих місць. Товариство у селі Займище, це Сновської громади, вони Alex Agro Energy, це будівництво палетного заводу, вони створюють аж 26 робочих місць. І з початку 2023 року у нас 5 суб'єктів підприємницької діяльності, вони отримали мікрогранти. Вони допомогли також розширити виробництво, це біопалива з деревних відходів, розширення послуг СТО, потім відкриття заходу з приготування їжі, відкриття кавової локації, вирощування великої рогатої худоби. Я хочу сказати, що зараз бізнес не може залишатися в осторонь цих всіх проблем, що є в Україні і конкретно у нас у районі, тому робота підприємців, вона покликана не стільки, ну, точніше, вона то, звісно, поганий буде підприємець, який не отримує прибуток, але також присутня ця соціальна складова, тобто підприємці також організовують збори, виділяють кошти на допомогу ЗСУ, підтримують соціально незахищені категорії населення. Тобто це вимога часу, в принципі, я розумію, що така тенденція і повинна залишитися надалі. Ну і приїхав я не сам, а приїхав якраз таки з гарним прикладом того, як бізнес може розвиватися під час війни, незважаючи на непорядне добросусідство і постійні обстріли. Тому можу надати слово вам. Дякую, будь ласка, послухаємо пана Василя. Доброго дня. Підприємницька діяльність займається дуже давно. Дуже давно. Ще з 2001 року. Сам бізнес він консультувався на реалізації. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вся логістика була перекрита. І ми опинилися перед якимось вибором, перед якимось фактом, що нам далі робити, як нам далі существувати, що нам ще у цій громаді робити, що нам, як нам розвиватися, чи не розвиватися, чи закриватися, чи масштабуватися, чи що нам робити. От, і прийняли ми рішення остатися в громаді, оставити своїх людей, які в нас працювали, от, надати їм якісь нові робочі місця. І почали ми займатися пошиттям. Не мали ми до цього ніякого не хісту, не таланту, нічого ми до цього не мали. Ми відкрили інтернет, слава Богу, що був у нас інтернет, ніхто його ще не включив. І по інтернету онлайн уроки навчилися ми шити. Навчилися шити, була дуже велика потреба у шитті військової форми.
дуже була велика проблема. Ми перешивали, ми яку сам тканину десь доставали, якісь кусочки, якісь стара тканина ми розшивали, бо нічим було діти людей, які захищали нашу громаду. Тут це тероборона, ця Чернігівська тероборона зверталася на лодках, ми її переправляли на Чернігів. Було відшито майже 500 форм. Це з тим укладом, що ми не мали обчихісту до цього пошиття. Це онлайн-уроки, ми виставляли ми планшети перед собою, наймали педагогів, які повиїжджали за кордон. І так ми в такому процесі, так от таким було дуже велике бажання нас одіти людей. Після того, як ми трохи це діло розробили з цими формами, стала велика потреба з переселенцями, бо дуже багато, коли горів Чернігів, дуже багато людей евакуювалося до нас туди, у наші громади. І люди їхали з одною сумочкою, не було їх взагалі нічого. Взагалі нічого не було. Ні постільної білизни не було, ні натільної білизни не було, нічого. І стала велика потреба, так як ми займалися в реалізації цих виробів, до нас люди звертаються, дайте нам хоч щось, одіться, укриться і дитину одіть, яку ми вивезли. Це стала дуже велика потреба обшивати цих людей. І, почали ми обшивати людей, вже ми не встигали, вже почали набирати людей. Це все робилося, так можна сказати, у Криївці такої, да? У сховищі, так можна сказати, це все робилося, бо не можна було вийти масштабно, бо по місту ще танки їздили, по місту ще воєнні, туди-сюди мотались, так можна сказати. І ви представте, зайдуть до нас ці воєнні, да? А у нас пікселі кругом висять, да? Фітіля, штани, це одразу розстрілися. Тут ми ховалися, відшували це білизну, відшували і воєнну форму. І коли вже освободили наші райони, постала вже потреба, що треба що вже робити з цим бізнесом. Бо постягували якісь машини швейні, постягували машини оберлочні, ножі постягували, вже десь ми щось з усіх сторон щось ми втягували. Треба було кудись виходити. Знайшли ми приміщення. І якраз на той період з цим грантом, що ми вийшли на грант, що віри, звісно, не було, що можна щось виграти. Подали до проєкт, написали ми його. І приїхали з Global Community до нас, та з компанія Pearl. Приїхав представник, він сказав, що так, у нас устраює, влаштовує їх ці всі наші розвитки. Віри в нас все одно не було, що щось ми там можемо виграти. Ми все одно стягували, замовляли, де ще на складах залишилися машинки, які, бо склади ж були всі пусті в Україні. Це обладнання, це ж таке специфічне обладнання, ніхто його тримати довго й не буде. Мости ж були зруйновані, на лодках переправляли вони ці машини. Із Києва переправляли, із Черкас переправляли. Багато з яких міст ми так трошки стягували це обладнання. Почали обучати людей, опять ж, це онлайн уроки у нас, бо люди, ті, що мали великі хіст до шиття, вони всі виїхали, вони понаходили собі роботу за кордоном. Ми залишилися з тим, що ми маємо. Нам не треба було ліпити оцей бізнес з того, що ми мали, і з того, що у нас є. У нас вийшовся грант, нам дали 25 тисяч доларів гранту. На цей грант ми теж докупили обладнання, більш уже комп'ютеризоване, більш уже сучасне це обладнання. І відкрили вже, ми так можемо сказати, швейне виробництво своє. І велика була у нас потреба повернути людей за кордон. Бо ті швачки, які у нас є, вони не того трохи. І стало це велика проблема. Нам треба повернути людей. Повернути людей, ви представте, поїхали люди за кордон, вони ж в руках мають другу купюру. І вернутися в Україну і мати нашу купюру, трошки не воно. І працювали вони на обладнанні, на більш сучасне. Оце нам постала така проблема, що нам треба це сучасне обладнання, комп'ютерне обладнання. І ми почали його скупати, це обладнання. І треба заробітна плата, щоб була хоча б трошки була приблизена до тих заробітків, які мали люди за кордоном. І у нас нам вдалося. Ми повернули з Бельгії, повернули ми із Польщі людину, повернули ми людину із Словаччини.
іменно привернули спеціалістів, які мають толк в этом шитті. Це дуже добре. І повернули так само свою сім'ю із Німеччини. Доньку із зятем сім'єю взяв на себе відповідальність таку, що в случае чого буде батько винуватий, що так от, ну, все одно я пішов на цей риск і повернув я їх, і ввів їх сюди ж у швейні це виробництво. На сьогоднішній день швейне виробництво має великі перспективи. Ми обшиваємо вже такі, можна сказати, доволі великі кампанії. Відшиваємо і ковбаси, і салтовські, і наважанівські. Це вже великі їх сітки, великі це об'єми. І виходимо на дуже великий об'єм. На сьогоднішній день у нас працює десь 10 чоловік, оформлених офіційно. Фабрика розрахована у нас на більше на 20 швачок. Ну, проблема у нас, яка була в начале така часу, у нас проблема з електропостачанням. Писали ми заяви, як була окупація, нам сказали, що нам проведуть додаткове споживання. Нам його не провели, бо зняли з окупації. Подали ми опять заяву, нам сказали, що нам треба будувати якусь лінію свою, яка коштує 160 тисяч. Ну, самі розумієте, на початку розвитку підприємства і вважувати ще такі от лінії, ну, ми зараз трошки не готові. Хоча ми знаходимося в районі промзони, кругом нас йдуть провода і високовольтні, всякі, а нам треба якусь окрему лінію тягнути. Це такі трошки каміння на розвиток. Вони є, і це основне каміння, це споживання, бо ми не можемо приймати більше людей, бо у нас не хватає споживання. І ніяк ми не можемо його пробити, це споживання. Електрина нам треба додати, нам небагато треба додати, нам додати треба десь 10 кВт. Ну, це не така велика вже і потужність, але ми її не можемо добити. От, приїжджали до нас і з області, і з району, всі обіцяли, всі дзвонили, всіх, да, все виходить, все виходить, ну, обознані там. От, і на даному етапі ми можемо вийти і за кордон. Є дуже багато заявок із-за кордону, основному всі заявки зараз прийдуть із Ізраїля. Ізраїль відмовився від постачання трикотажа, от, його обшивали другі страни, які зараз вийшли проти Ізраїля, виступили. І вони відмовляються від цих стран, і вони до нас, в Україну, з пропозицією відшивати Ізраїль. Це ми і Польща. Ну, не хочеться, щоб Польща забрала цей, хочеться, щоб ми забрали цей кусок, це ж робочі місця, це ж надходження до бюджету, і дуже велике надходження до бюджету, бо їм треба бали, ці баули великі. Відсилати. Ну, на даний момент ми опять же столкнулися з такою проблемою, що ми не можемо далі розвиватися, бо у нас трошки це з споживанням. Казали, що це споживання, да, ну, воно має для нас таке велике значення. Також ми купили обладнання, щоб розвиток пішов, от у мене таке переносне стоїть задача. Чи мені якесь обладнання купити, посадити, ще прийняти людину, да, чи якісь гроші віддати на електроенергію, що, і коли воно в мене так, є копійка, і я хочу її вкидати в розвиток цього свого бізнесу, да, щоб створювати нові робочі місця. Бо на даний момент у нас відбудуться переговори, ще дві людини в Польщі є, яких я хочу повернути. От, ну, їм треба створити робочі місця. Їм треба дати опять же, обладнання, треба дати їм споживання оце ж електроенергії, воно ще десь споживають. От, і от зараз на даний момент трошки у нас такі. Ну, а так взагалі масштабуємося і розвиток цьому. Це від діяльності, він такий у нас непоганий. Можна розвиватися і далі, і набирати більше людей. І фабрика на сьогоднішній день, ця маленька фабрика, вона може створити 25 робочих місць запросто. А це ж 25 сьогодні створилося, завтра створилося ще 25, бо бізнес так таки розвивається, що якщо є споживання, бо виробництво саме головне – це реалізація цієї продукції. Да? Реалізація видна, вона є. Її дуже багато цієї реалізації. Так само це робочі місця, це надходження до бюджету. Ми вже сплачуємо такі суми доволі такі великі до бюджету, бо в нас є вже НДС, ми вже працюємо з НДСом, ми вже працюємо і на третій групі, кому як вже звертається до нас клієнт, і ми вже можемо запропонувати, навіть будь-яка форма оплати у нас є. От, є бухгалтерія, є і
Дівчинка дуже гарна, у нас така, ми в Москаті обучили, і технологом працює. Опять місцева мешканка, не виїхала, їй було, теж вона стояла перед чоловіком, тянув, щоб поїхали за кордон. Їй була така можливість виїхати. Ну, я її залишу опять на себе за відповідальність. Усіх людей залишаємо, беремо на себе відповідальність, щоб вони залишалися в громаді і розвивали громаду. Розвиток в цьому напрямку, напрямок такий непоганий, можна розвиватися, розвиватися, розвиватися в цьому напрямку. Дякую, дуже цікава історія, особливо із залученням людей, наших іммігрантів назад. Шановні представники медіа, запитання, уточнення, деталі? А до пана Сергія запитання стосовно індустріального парку, ну, якщо це, про це можна говорити, наскільки є розрахунки, стосовно, тобто він буде працювати на потреби тільки району, чи якось ширше, ну, якщо можна сказати, якщо зараз проглядається? Ну, скажімо так, він ще тільки на етапі створення, тобто сильно спрогнозувати не можна, але скажімо так, кожен індустріальний парк, який створюється і буде створений в Україні, він вже працює не на потреби району конкретного чи громади, це на потреби України. Це залучення ж бізнесу і інвесторів не тільки ж, якихось які всередині України, це ж і з-за кордону також. Ну, самі принципи його роботи, тобто чим він буде займатися, в якому, ну, тобто режимі, щоб так приблизно, ну, знаєте, для широкого залу, щоб було зрозуміло, індустріальний парк. Індустріальний парк – це він собою підрозуміє концепцію розміщення різних бізнесів на общій площадці, скажімо так, площі. Тобто це спочатку, що потрібно зробити, це виділена територія, що вже зроблено, буде проведені всі комунікації, тобто вигідне розміщення, логістика, ну і щоб бізнес, в принципі, бачив потребу туди заходити. Ну, тобто в такому плані. Це те, що робить керуюча компанія, повинна довести до, як би сказати, спочатку зробити умови, потім буде заходити бізнес. Це, скажімо так, місце, де буде зібрано багато підприємств, ну, як планується. І до пана Василя, відносно ринку Ізраїлю, те, що ви казали, от як хто кого знайшов, цікаво, як відбувається комунікація? Ви знаєте, це відкривається для України дуже велике вікно. Дуже велике вікно, бо, ну, пустити цей шанс, це рано сильно застрелитися, да? Ну, як бізнесмен, я просто бачу перспективу, відкривається вікно. З Ізраїля вийшли багато компаній, які займалися текстилем. І перед нами відкриваються великі можливості. Тобто вони на нас виходять. Вони на нас виходять, вони чують, що ми, ну, так як ми відкрили нову фабрику, тут у нас тут медіа і телевідення, тут у нас все, то ми якось так от раз і вийшли, можна сказати, прямий ефір. Да, нас побачили, до нас звертаються, дзвонять, просять, дайте нам продукцію, бо ми хочемо працювати з Україною. І вони бачили нашу продукцію. От, вони просили, щоб висилали, ми висилали зразки, їм дуже сподобалися наші зразки, ну, у нас качество, ну, дуже велике качество нашого. Ну, понятно, ми українці, ми не можемо на Китай, да? Ми, якщо працюємо, ми працюємо, на нас кожен стіжок, кожна ниточка, вона вложена так, як треба вложити. Тим більше це ми працюємо із трикотаж, трикотажні вироби. От, там трошки друга специфіка підходу до цього, це не такі великі. Це не робочий одяг, хоча ми робочий одяг відшиваємо, дуже гарно качество робочого одягу відшиваємо. От, вони бачили наші вироби і їх є потреба, дуже велика потреба. Ну, тим паче це потреба на літній одяг. От, його і краще відшивати, на ньому можна щось побачити на цьому літньому одязі, да? Бо зими там немає. От, потреби там дуже великі, бо у їх образувався такий вакуум. От, із, ну, так, великі компанії виходять, великі компанії вже готові на сьогоднішній день робити замовлення. Дякую. Дякую, ще запитання? Все зрозуміло. Пане Василю, підете ви в індустріальний парк, коли запрацює? Я бізнесмен, я піду там, де можна створити робочі місця. Треба нам трошки розвиватися, бо саме болить душа за те, що йде відток людей. Понимаєте? Що люди їдуть за кордон і вони бачать трошки другі умови, трошки другі купюри в руках тримають. Понимаєте? І нам треба створити такі умови, щоб вони поверталися сюди і там не затримувалися.
На чому ми працюємо? А от, пан Василь, все-таки стосовно того, чим, ну, які аргументи для мотивації людей повернутися, використовувати? Це заробітна плата. Перше, це заробітна плата. Це саме перше, ніхто її цього ніколи не відміняв. Друге, це робоче місце. Вона не буде сидіти на якоїсь южанки, ногами шити, да? Ну, от, вона буде сидіти на комп'ютері, бо машини зараз йдуть всі комп'ютерні. Да? Вона нажимає, вона вибирає цю програму, на якій шити, вона набагато облегшує її труд, ну, от, і вона має більше можливості випустити зделі. Ну, от, на кожній машині є комп'ютера, особливо це вишивальні машини, це взагалі планшети здоровенні висять на машинах, оце, щоб, ну, це. І вони вже, люди, які попрацювали за кордоном, їх вже не садили на ці машини, що ногами треба шити, а їх садили на ці машини, на яких вони вже, їх за кордон швей наших трошки обучив, нам це дуже ще й гарно. І, ну, вона хоче вернутися, вона хоче мати, ну, хоча б хоч приблизно заробітну плату, яка вона мала в Бельгії, які от мали гарну заробітну плату в Польщі, люди зараз вони в нас працюють. От, і, працюють на ці, ми посадили на ці машини, які вони працювали, на ці джеки машини комп'ютерні, на які вони працювали за кордоном, вони сіли на їх, вони мають майже ту ж саму заробітну плату і мають ту ж саму машину, на яку вони працювали за кордоном. Оце одна така мотивація людей, щоб. Ну, а в людей кожного, я думаю, та ж ти, що виїхали за кордону, і все одно тут вона Україна, і вона ж тут болить і випекає душу, бо треба розвивати свою країну, треба розвивати. А це все саме земляки, місцеві? Це так, це місце. Це ми повертаємо місцевих людей, так. Да. Дякую. Не даємо громаді нашій, щоб вона була громада і кріпка, і щоб вона розвивалася. Бо краще громади, ніж Ковлюківська, її немає в світі. Менська. Ну, Менська громада. Житівський район. Да, Менська громада. І кращої світі немає. Це наша батьківщина, і ми на яку ми її не поміняємо. Я думаю, людей більше, ну, як сказав пан Василь, більше повертає те, що європейський рівень зарплати, да, і європейське підприємство, скажімо так, вже розвинуте, але це вдома, тобто це великий плюс. Це насправді великий внесок у розвиток загалом економіки, так, України. Дякую, шановні друзі. Якщо запитань немає, то на цьому завершено. Спасибі за участь.